Понад 40 спальних місць для українських жінок і дітей, які втекли з-під вибухів та обстрілів російського агресора, розгорнула громада села Стримба. Тут у будинку культури місцеві жителі принесли все найнеобхідніше – матраци, ковдри, подушки, одяг тощо. Староста села Любомир Дубіщак розповідає, стримбівчани одразу відреагували на клич про допомогу та активно зорганізувались. Я хочу надати належне моїм односельчанам. Це буквально за 2-3 години вечором після оголошення у Фейсбуці, дзвонили колишніх депутатів, односельчан, залучили нашу благодійну організацію відродження, зносили матраси, подушки, харчування. І ми буквально вже в 20:00 здали будинок культури для переселенців. Окрім того, багато стримбівчан зголошується прийняти вимушених переселенців у свої домівки. Також при необхідності у селі готові поселити людей і у приміщенні ФАПу та нагодувати. Збирають у Стримбі допомогу і для українських захисників. Люди згуртовані, каже староста, та вірять у перемогу. Односельчани телефонують, приходять, звертаються до сільського ради, говорять, що готові вже зробити чергування з харчуванням. Теплим харчуванням, звичайно, і все буде добре. Односельчани зносять до сільської ради продукти харчування, їздив бус по селі неодноразово, збирав продукти харчування і відвозив приміщення ЦНАП міста Надвірної. Згуртувалися бойовий. З такими людьми Україну не можна перемогти. Окрім того, у Стримбі ведеться цілодобове патрулювання вулиць. Це забезпечують самі жителі села. Там активно працює благодійна організація «Відродження». Ми так само долучилися до організації, щоб могло село допомогти, якомога, як кажуть, то, що має для жителів нашої країни в такий, як кажуть, воєнний час. Тому що не знаємо, що нас чекає в майбутньому, але, як кажуть, приналежне треба дати кожному ближньому своєму допомогти і нагодувати. Тому так само і я закликав, щоб громада села збіглася допомогти, принести. І так само організували зараз в селі Стримба охорону села, де по 3 чоловіка. Один який власник автомобіля, двоє сідають почергово і охороняють межі села Стримба. Звичайно, є, що зголошується, просять, візьміть, будемо обороняємо, бо всі кажуть, хто як не ми. Ми співпрацюємо з воєнною адміністрацією, це все повідомляється поліцією, реєструється даний автомобіль, який патрулює, от, щоб було спокійно, щоб розуміли, хто їздить, хто де зупиняється, бо воєнний стан. У селі переконані, Україна переможе ворога. Будьмо разом!